Сьогодні я б хотіла поговорити з вами про те відчуття, яке 100% з'являлося і у вас, і у нас. Це відчуття страху. Сьогодні хотілося б розібратися якби з природою появою цього і цієї емоції, цього відчуття. Потім про позитивний і негативний вплив саме цього страху. І також, знаєте, сьогодні треба розібратися в усіх питаннях, кому це більше притаманно. І на цю тему ми зможемо сьогодні поговорити з вами у день, коли вам слід подивитися своїм страхам в обличчя, навіть такий день сьогодні відзначають. І на цю тему нам допоможе поговорити та розібратися наша ранкова гостя Оксана Пшегорницька, психотерапевтка, засновниця дитячого клубу «Совенята». Доброго ранку. Доброго ранку. Ви знаєте, в першу чергу, мені здається, що страх це взагалі переживали всі у своєму житті. Але от чи можемо ми на першому етапі розібратися, у кого частіше він з'являється? У дітей, у людей з такого віку, як ми, середнього, чи все ж таки у людей похилого віку? Ви знаєте, я статистично не можу відповісти. Я думаю, що це всім притаманно. Просто різним людям в різній мірі. І я думаю, що тут критерій не вік, а неможливо загальний рівень тривожності. А от саме на вашу думку, є психотерапевти. Чи можемо ми структурно пояснити, що таке страх? І як він впливає? Тобто... Розумієте, це почуття, яке виникло внаслідок еволюції. Це почуття, завдяки якому наші предки не впали зі скелі, нас не з'їли, я не знаю, тигри. Ми взагалі не загинули, вижили і дожили до такого періоду. Тобто це нормальний страх, і ми можемо навіть на нього опиратися. Тобто страх – це не погане почуття. Ну, власне, ніякі почуття не є проблемою, вони ніколи не погані. От просто завжди всі бояться страху, от навіть така, що я боюся переживати, там, я боюся, що мене це може нажахати. Чому інколи люди не дивляться жахіття, фільми жахів, чому інколи люди бояться виходити зі своєї зони комфорту, тому що це страх. І от саме поговорити про його природу, тобто це позитивно чи це негативно для нас? Взагалі це точно позитивне почуття. Єдине, що це точно позитивне почуття, яке говорить нам про небезпеку. Ми боїмося висоти, якщо, для того, щоб не впасти з цієї висоти. Іноді страх перетворюється на фобію. Фобія, вона відрізняється від страху тим, що має в своєму складі ірраціональну компоненту. Ну, тобто, грубо кажучи, якщо ми маємо якісь фобічні такі страхи, це означає, що я боюсь мишей, тут їх немає, але я їх все одно боюсь. Тут мені нічого не загрожує, але я все одно цього боюсь. А якось цей момент, тобто зі страху переходить фобію? Чи можна якось себе сконтролювати, щоб цього не відбулося? Я не знаю, чи можна самостійно, я не впевнена. Самостійно, ні? Я думаю, що, я не знаю. А ось дивіться, часто кажуть, треба страхи переборювати, так? І ось, наприклад, навіщо це тоді робити? Ну, от ви кажете, як ми не знімаємося нагору, щоб не впасти, але є люди, які знімаються нагору, щоб потім, спробувати там якийсь активний вид спорту і перебороти таким чином. Для чого ми це робимо? Мені слово «переборювати» не подобається. Мені не подобається взагалі будь-яка боротьба з собою. Подивитись в очі, іноді якось зустрітись з цим, в цьому може бути сенс, якщо в нас такого напрямку зробити щось більше, ніж страху, який зупиняє. Часто буває, нам щось хочеться зробити, і ми боїмось одночасно. І якоїсь енергії більше, енергії руху чи та енергії зупинки. Не завжди добре переборювати. Іноді треба і опертись на страх, як на сигнал, що тут мені небезпечно. Це для мене не окей, це мені не треба. Але ось дивіться, просто я хочу намагатися розібратися в цьому питанні. Наприклад, з особистого досвіду, так? Інколи підійти до якоїсь людини і запитати щось, тобі страшно, бо ти не розумієш, чи дадуть тобі відповідь на це. Але кажуть, що потрібно все ж таки переступити цей момент, не переборювати, переступити. Один раз ти зрозумів, що нічого в цьому страшного немає, і вже далі легше. Ви кажете, що все ж таки не потрібно переборювати. Не завжди потрібно. Не завжди. Не те, що не потрібно, не завжди. А просто в яких випадках ви все ж таки наголошували б і сказали б глядачам, що в цих випадках краще сприймайте свій страх і опирайтеся на нього, а в цих випадках все ж таки спробуйте. Дивіться, коли ви кажете про страх підійти до якоїсь людини, через те, що ми можемо не отримати відповідь, я думаю, що це страх отримати відторгнення. Люди, ми боїмося отримати відторгнення, це неприємне почуття, це не страх небезпеки, це не страх нападу, не страх агресії. В яких випадках, я думаю, по-перше, у всіх варто опиратись на страх, розуміти чому. Я думаю, що іноді страх, який ми ще не можемо пояснити,
таке тривожне відчуття, яке з'являється з певними людьми чи в певних ситуаціях, це сигнал. Коли наш мозок уже щось аналізує, ми опираємось на досвід, на якісь сигнали невербальні, які ще, ну, які не можемо назвати, так? І ми собі говоримо, що тут мені небезпечно. Я думаю, що в такому випадку правда треба на це зважувати, на це реагувати. А ось що момент страху, що мозок якось по-інакшому реагує. Так. Чи можемо ми цей момент розібрати? Дивлячись, що ну, тип реакції не завжди можна міняти, да, тому що ну, всі чули про там завмирання, або різкий біг, да, або паніку. А давайте спробуємо це проговорити, бо можливо не всі чули. Так, давайте. Я хотіла ще сказати з приводу цього моменту про переборювання страху і про те, що підійти, а потім. Дивіться, так ми влаштовані, що ми опираємось на той досвід, який переживали, і на свої знання про світ, і на свої уявлення. Якщо до цього в якомусь питанні в нас досвіди були суто негативні, то в у виборі, що робити, ми опираємось тільки на досвід. Ну, от, наприклад, я 10 разів вже діяла от таким чином, це мій паттерн, і я отримувала от такий результат. Ну, наприклад, відторгнення. Якщо один раз я зроблю інакше і отримую інший досвід, наступного разу у мене буде як мінімум вже два варіанти. Я можу діяти першим способом і отримати от такий результат, а можу діяти іншим способом і отримати інший результат. Відповідно, буде більше виборів. Коли я зроблю так ще раз, в мене буде іще більше виборів. Тобто тут не те, щоб просто ігнорувати страх. Тут, ну да, робити якийсь рух, зусилля, коли енергії запитати у людини, як ви сказали, от якщо на цей приклад опиратись, енергії запитати, мені цікаво більше, ніж я боюсь. Я запитаю один раз, мені легше буде запитати в нової людини наступного разу. Я запитаю двічі, я підійду до компанії незнайомої. Я запитаю тричі, я буду там за публічний виступ, зможу собі дозволити, зможу емоційно потягнути це. От так. А ось саме момент, що ми кажемо, як мозок реагує на страх. Чи можете ви розповісти, що відбувається з нашим мозком? Як мозок реагує на страх? У нас є реакції, які обумовлені нашою природою, які обумовлені. Вони так, щоб простіше це сказати, вони часто, ми не можемо їх раціонально пояснити. Це ті структури мозку, ті реакції, які еволюційно сформувались набагато раніше, ніж ми навчились там рефлексувати і мислити. І ці реакції часто такі, але це скоріше не просто страх, а це скоріше такі панічні реакції. Дуже багато про це там написано, це популярна така інформація про те, що ми можемо завмирати, бігти або атакувати в ситуації крайньої небезпеки. Цей імпульс у нас з'являється до того, як ми це проаналізували, до того, як ми прорефлексували. Ось моменти просто сказали, що у когось буває імпульс, а я знаю випадки, коли, наприклад, страх настільки тебе бере в плоч, що ти просто не можеш порухатися. Завмирання. Це завмирання. Так. А чому у одних так, у одних так? Це можна? Невідомо. Це просто реакція мозку, так? Просто так ми сформовані, так. Да. І є різні точки зору на це. Наприклад, коли я ще вчилась, там достатньо давно це було, говорили про те, що це не міняється. Це реакція вроджена. Ну, я читала зараз і іншу інформацію, що це можна якось коригувати. Я не знаю, чи можна це коригувати. Я точно знаю, що є ряд вправ, якими можна трошки опанувати себе. Тобто я не буду брехати, що це можна пофіксити, і я буду абсолютно окей себе почувати. Ну, не впевнена в цьому, не завжди. Але опанувати себе можна тілесними вправами, дихальними вправами. А можемо якусь зараз вправу показати ось в ефірі нашим глядачам? Ну, наприклад, коли їх починає володіти ними страх, як себе заспокоїти трішки? Чи можемо ми щось? Номер один, що працює, це заземлення. Всі, я не знаю, там хто хоча б там трохи знайомий з психологією, знає, що вправи заземлення. Це, грубо кажучи, опора на щось тверде, опора на землю. Це коли ми починаємо опиратися двома ногами на тверду поверхню. І робимо навіть це з невеликим зусиллям. Ну, тобто, ну так, тиснувши ногами. Ця штука працює, не знаю, на нарадах, коли нам стає некомфортно і страшно, на зустрічах. Ну, іноді бувають такі сімейні зустрічі, з яких хочеться або втікти, або під стіл залізти. Це штука, яка повертає нас до ґрунту, до того, що ми можемо опиратись. Також працює тілесні вправи, які повертають нас в тіло від от такого простукування себе. Ух ти. Да, ми таким чином просто відчуваємо своє тіло,
тіло, ну, повертаємося в тілесність. Також мозок це може сприйняти як я не в небезпеці, я не в лісі, я не падаю зі скелі, я от сижу. А також вправи не настільки тілесні, але також про повернення – це де я знаходжусь. І відчути себе тілесно. Значить, я сиджу на стільці, от мої стегна відчувають, ну, наприклад, крісла. Да? Я спираюсь на спинку і я відчуваю спиною це. От мої руки. Я там, ну, роблю ними рух. Я дихаю. Повернення з цього також. Також повернення собі спокійного дихання. Тобто імітувати спокій, коли я ще не в спокої. Імітувати спокій, і тоді мозок зреагує на це як сигнал, а, ну окей, ми не вмираємо, ми, тигри на нас не нападають. Але ви сказали зараз дуже цікавий момент, тому що я одного разу переживала сильне відчуття страху, і дійсно тебе наче земля виходить з-під ніг, і ти не наче в гравітації. Так. Ваші поради досить дієві, сподіваюся, що нашим глядачам вони також будуть корисними. Але знаєте, що є запитання саме про те, що от ми говорили про паніку. Чи можна до неї якось підготуватися, або все ж таки не довести себе до стану паніки? Що це взагалі ось панічний стан? Да, я думаю, що є дві різні штуки, да? Панічний стан і панічні атаки. О, цікаво. Панічні атаки, є способи, як з цим справлятись. Я думаю, що це потребує психотерапії і роботи з цим. Та? Панічні атаки, вони не виглядають, не завжди виглядають, як просто стан паніки. Часто виглядає, люди викликають швидку, тому що переживають себе, правда, в дуже там поганому стані фізично і підозрюють, що фізично з ними щось не так. Панічні стани, що можна зробити, щоб не довести, да? Якщо я знаю, що мене може накрити. Ну, мене якийсь час тому в юності накривали від висоти, наприклад. Да? Чи можна підготуватись, повертатись в тіло, робити тілесні штуки, повертатись, де я знаходжусь. Є ще така вправа, така вона не про тіло, скоріше, а про думки. Це, ну, наприклад, 5-4-3-2-1. Назвати 5 предметів в приміщенні, сфокусуватись на цьому. Фрукти, чашка з кавою, склянка води, червона сукня, журнали, скільки там ми назвали. 4 звуки, які я чую. Ага. Вентиляція. Голос. Голос, трошки годіння ламп і ще щось. Запахи, які я відчуваю. Евкаліпт, яким я бризнула в ніс. І ще там щось. Відчуття, які я, наприклад, відчуваю. Кросівки на ногах, рукав, який тут, от я тут його відчуваю. Тобто повернення от до таких. А один, що залишається? Це можна, може будь-що. Бути. Да. Ага, тобто це, скажімо так, різні наші спектри відчуттів, так? Ой, цікавий момент. А ось дивіться, саме про панічні атаки. Це зараз така розповсюджена річ, от дійсно таке враження, що не наче люди собі часто самі їх надумують. От всі почали якось про них говорити. От раніше цього не чула. Ні. Не надумують. Раніше не чули про депресії, раніше не чули про хвороби і раку не було, бо в 40 років просто помирала від важкої роботи або пологів. Так що ні. Я не думаю, що чогось стало більше. Ну, можливо, є якісь речі, які там розвиваються з розвитком суспільства. Ну, знаєте, психіка складна. Чим ми складніші інтелектуальніші, тим більше ми можемо переживати речі. Якщо панічні атаки, можливо, 100 років тому їх якось називали. Дивіться, у нас навіть зараз доступу до інформації суттєво більше, ніж було 10 років тому, 15 років тому і 20 років тому. Ми просто більше знаємо. Ми просто більше знаємо про депресії. Ми не переживаємо частіше. Ми, я маю на увазі, люди, не переживаємо депресії більше. Ми просто більше про це знаємо. Раніше було «сохне від любові». Ну, от, або там… А ось саме панічні атаки, їх можна якось попередити, теж не довести себе до цього стану? Да. Або як впоратися, чи це тільки спеціаліст? Попередити, ну, я думаю, що загальна психічна гігієна. Загальна психічна, психологічна гігієна. Незупинений імпульс, усвідомлення того, що зі мною, усвідомлення того, як я живу, усвідомлення того, як мені в моєму житті, як мені жити моє життя. І це перша частина така загальна, ну що це таке, як мені жити моє життя. А друге, це не зупинення якоїсь енергії, імпульсу, не таке його стискання, не завмирання. Тому що є така точка зору, я не кажу, що це істина єдина, але є точка зору, що в панічну атаку трансформується імпульс, який у нас
зупинений, ненаправлений, непрожитий, стиснутий всередині, який не знаходить виходу і фух, отак. Просто СММ... Але це одна з точок зору, є і інші. Просто цей момент, що, знаєте, коли це з'являються панічні атаки, типу, чому вони з'являються? Mm-hmm. Тобто це через те, що ми все ж таки якось скриваємо свої якісь емоції страху, до кінця їх не проживаємо. Не обов'язково страху взагалі. Но, якби в психіці це так просто працювало, if then else, mm-hmm. то життя було б простіше. Але ні, наша психіка – це достатньо складно організоване таке психічне поле, да, полотно. А ось ще цікавий момент. Наприклад, я з дитинства боюсь павуків, не розуміючи чого. Потім вже з часом дивилася фільми з павуками, і тоді якби страх підвищився. Був страх висоти. Залізти на якесь дерево вже якби не так страшно. Чому і звідки з'являються ці страхи? Тобто це, як це зароджується в нас? Чому ось ці так? Я боялась пацюків більшу частину життя, причому панічно. Чому? Але я відчувала огиду до того, що... Прям сильно огиду. Ага. Дві є лінії в цьому. Перша лінія – страх пацюків, змій, павуків, арахнофобія, власне, фобія, жучків і всього того, обумовлений біологічно. Ми вижили, наші предки вижили завдяки тому, що ми не чіпали гидке, небезпечне, тварин, які розносять чуму, чи що там було. Це так генетично закладається? Звичайно. Є точка зору, що, наприклад, що страх пацюків, певні люди там маються, ген, певні. Я це собі пояснювала перші там, 30 років життя. Мене це, до речі, фобія трансформувалась в просто страх після того, як я почала вчитись працювати з фобіями. Я тепер не боюсь так. Це перша частина про те, що це правда, обумовлений, логічний страх. Не чіпати те, що може завдати шкоду. А друга лінія, власне, лінія про фобію. Так? Справа в тому, що страх пацюків, чи, наприклад, є страх високих будівель рукотворних, або нерукотворної висоти природньої, або іще чогось, це часто не про предмет фобії. Тобто я можу боятись, давайте на мені покажемо, давай. Пацюків, тому що вони для мене символізують щось. Не власне тварин, а вони символізують небезпеку, або бруд, або напад якихось людей, або щось таке. Ага. Коли мій страх чогось, а також моя злість, не тільки страх, не так прям працює лінійно, страх, хоп, фобія, або моя злість, або, і, наприклад, злість і неможливість з цим щось зробити, або зарядженість теми, або це буде складніший шар. Частина моя, яку я якимось чином сильно в собі не приймаю. Наприклад, те, що я можу бути поганою, або те, що я можу бути агресивною, або те, що я можу бути злою і можу нападати. Можу трансформуватись в фобію. Я цю частину сильно не приймаю, сильно. Називається це дисоціюю. Сильно відштовхую від себе. Це не моя, наприклад, якби я приймально. Говорила, це не про мене, це не моя рука, я не керую цією рукою, і я боюсь та цієї руки. І це може трансформуватись також в сильну фобію чогось. Друга частина – це те, що фобія – це не про предмет страху. Тобто страх павуків не про павуків. Можна подосліджувати, що вам нагадують павуки, що ви про них розумієте, які це павуки, що ви фантазуєте. Наприклад, всі павуки мають риси, я зараз перебільшую, мають риси мого вчителя фізкультури в школі. Розумієте? Ага, тобто ми переносимо. Да. Я зрозуміла. Ви знаєте, сьогодні, от дійсно, коли кажу, у нас тема «Подивися своїм страхам в обличчя», це така тема, яка відкриває взагалі розуміння того, що страх – це непогано, що це нормально. Ми намагаємося просто в ефірі розбирати такі теми, що якась образа – це теж непогано, це нормально. І ми дякуємо вам за те, що ви завітали до нашу ранкову студію і ваші поради, як вгамувати себе. Сподіваємося, що будуть корисними і для вас. Дякую вам за перегляд цього відео і дякую вам, що ви наші друзі. Для того, щоб не втрачати можливість дізнаватися про все першими, щоб поспілкуватися з нашими цікавими гостями і, звісно, знати, як вирішити ваші проблеми, найголовніша умова – підписатися на YouTube-канал «Правда тут», залишити свої вподобайки і, звісно, написати коментар, тому що ми хочемо знати, чи подобається вам той контент, який ми створюємо. А також нагадую, що у нас є соціальні мережі Instagram і Facebook,
у яких ми на вас чекаємо і зараз даруємо подарунки від продукції «Джеліус». Усі умови там, я більше вам нічого не скажу.